Один з принципів дзюдо – вчасно зупинятися. Будь у гармонії зі швидкістю. Це філософія дзюдо. Це моя філософія за кермом. Drive your ambition. Mitsubishi Motors. Дзюдо вчить мистецтву володіти собою. Я кажу «ні» агресії на дорогах. Це філософія дзюдо. Це моя філософія за кермом. Drive your ambition. Mitsubishi Motors. Обмірковуй ретельно, а дій рішуче. Дорога – не місце для експериментів. Це філософія дзюдо. Це моя філософія за кермом. Drive your ambition. Mitsubishi Motors.